тут трохи відходити від саме комп'ютерної лінгвістики. Це суміжна, скажімо так, дисципліна, це криміналістична експертиза, в тому числі і лінгвістична чи авторовецька експертиза. І ми зараз подивимося, які взагалі елементи там існують. Значить, перше, що ми розглянемо, це автор, тобто який він буває, в чому залежність, які в нього, скажімо так, особливості авторства. Ну, здебільшого ми будемо розмовляти про текст або документ, тобто про текстові написи. Хоча автор в юридичному праві він визначений не тільки для тексту, а для будь-якого об'єкту інтелектуальної власності. Тобто, це може бути музика, це може бути там об'єкт фізичний якийсь, там мікросхема, скажімо так, чи там пристрій і так далі. Потім ми поговоримо про ті риси, які взагалі у автора існують, тобто що взагалі можна визначити з тексту. І я вам наведу приклади практичного застосування. Ну, я кажу, що в першу чергу це буде в саме криміналістичній експертизі. Там воно більш-менш чітко виписано саме для текстових збігів, точніше, для визначення автора по тексту. Текстових збігів, а саме по тексту. Тут є деякі нюанси, ну, ми про них поговоримо. Перше визначення. В літературі автор – це митець, який реалізується у літературному творі, організує його, виражає в ньому емоційно-смислову єдність. З точки зору, скажімо так, IT, майже ні про що не говорить. Так як інформації ніякої, ні цифрової, ні означної в нас тут немає. Тому автор у нас здебільшого це той, хто написав текст. Будемо казати простіше, тому що митець, ну, тут дуже таке розпливчате значення. І зараз ми поговоримо про головне, те, що відрізняє, наприклад, літературу від художніх творів. Ну, я принаймні не зустрічав в художніх творах, саме в живописі, аналогів чи в музиці, але в літературі таких дуже багато. Це кількість авторів. Значить, до твору, ну, я кажу, що музикальні твори я не зустрічав, що було співавторство, хоча воно є. Там деякі групи там об'єднуються, там пишуть разом якусь сингл записують чи щось подібне. Але здебільшого це кількість авторів, вона притаманна саме письмовим творам. Ну, один автор тексту, зрозуміло, що тут питань не виникає. Це переважна більшість художніх творів, вони видані за одним авторством, тобто лише один автор. Два автори тексту, ну, з тих прикладів, що ви, може, от, могли чути або читати, це Ільф та Петров, брати Стругацькі, там, ну, їх не багато, але вони є. Тобто там брати Вайне, ні, брати Вачковські, чи зараз сестри Вачковські, да? Там є такі, значить, тобто є декілька творчих колективів, які пишуть в співавторстві. Здається, фантасти були ще чи з Дніпропетровська, там Демчинський, Демінський, якось таке прізвище, не пам'ятаю вже. Дем'яненки, здається. Значить, три та більше зустрічається в художній літературі дуже рідко. Майже більшість з них пишуть під псевдонімом якимось сукупним, це як колектив авторів. Ну, ось два такі Гревадій Горпажакс, це, скажімо так, абревіатури частин прізвища ім'я авторів, та Козьма Прутков. Під цим авторством писали декілька письменників свого часу. Козьма Прутков, здається, там 4 чи 5 було їх, і Горпажакс ось 3. Ну, це те, що стосується художніх творів. Тобто тут питань жодних немає. Але в нас є ще поняття наукові твори, але ми трошки пізніше до нього перейдемо. І є поняття взагалі, які види авторів бувають. Автор, якщо він один, тут питань у нас знов-таки не виникає. Автор текст належить йому,
Тим паче, що здебільшого це визначення йде з прав інтелектуальної власності, тобто до автора тут ставлення таке. Співавтор. Співавтор – це людина, яка, ну, скажімо так, творчо допомагає або приймає участь в роботі над твором. Тобто не творча обробка чи ідея, а взагалі робота над текстом. Тому я кажу, що в художній літературі їх дуже небагато. Зустрічається, ну, небагато. І так званий літературний раб або негр. Раніше частіше казали літературний негр, зараз частіше кажуть літературний раб. Це, скажімо, люди, які наймаються автором тексту для написання окремих розділів чи, наприклад, окремих типів фрагментів художнього тексту замість нього, а видається все під авторством того чи іншого автора. Значить, ще хочу нагадати про співавторів. Тут просто це пов'язане саме з літературними рабами. Коли ми кажемо про взагалі-то художні твори і так далі, ну, раніше там було трошки інакше, хоча теж не зовсім. Наприклад, Дюма, здається, використовував саме літературних рабів. Зараз, коли ви, наприклад, вже відомий автор, у вас є велика там фан-база, і там, скажімо, видання там за вас конкурують, хто буде видавати вашу наступну книжку, тобто це приносить прибуток. Використовується підхід, коли пише маловідомий автор, але, скажімо так, додається до більш досвідченого, більш відомого автора. Вони там трошки, він там підробляє цей текст чи там вносить якісь корективи і видаються у сумісному співавторстві. Раніше таке не дуже часто було, але в класичній літературі це не розповсюджено. Але в художній і комерційній літературі зараз це зустрічається і доволі часто. Ну, наприклад, польський фантаст Желязний, чи ні, здається, все ж таки американський. Значить, він на початку своєї кар'єри багато писав саме особисто, а після цього з'явилося, ну, десь 5 чи 6 я зустрічав оповідань чи там романів вже фантастичних, які він писав у співавторстві. Відверто кажучи, не знаю, наскільки вони якісні, тому що, скажімо, дуже сильно залежить від перекладу, але від його творчості воно дуже відрізняється. Ще одне питання до літературних рабів. Чому їх наймають? Ну, по-перше, літературний раб використовується, наприклад, коли автор знає свої слабкі сторони саме як автора. Ну, наприклад, деякі гарно пишуть фрагменти з діалогами. Деякі гарно продумують сюжетну там лінію самого оповідання. Хтось гарно описує, скажімо так, експозицію, тобто там опис природи, чи опис там головного героя, чи його там другорядних героїв. І таким чином застосовують знання цієї людини для написання такої, скажімо, чорнової роботи. Тобто, здебільшого, в цьому випадку автор стає як керманич цього процесу, тобто він надає головну сюжетну лінію, які там будуть події, а вже розкриття і там фрагменти описів даються саме літературними рабами. Ну, скажімо, в науковій літературі іноді таке пишуть, це під редакцією. Тобто, коли переклад роблять, ну там це трошки інше, але все ж таки схожий елемент. І трошки поговоримо про наукові твори, тобто наукові статті, наукові книжки, тобто монографії, підручники, посібники, в чому їх відмінність. Значить, перша головна відмінність – це стиль. Тобто для художніх творів, ви знаєте, що існує декілька стилів. Є стиль так званий художній, тобто це вільна, скажімо так, взагалі вільна форма чи структура тексту. Ну, здебільшого, все ж таки для художніх творів притаманно там вступ,
скажімо так, експозиція, там зав'язка конфлікту, да, там перебіг подій, там розвиток, кінці, там кульмінація, там і так далі. Тобто, як в театральній постанові. Наукові твори теж мають свою структуру, але вона трошки відрізняється стилем написання. Стиль написання є у нас художній, публіцистичний, науковий і суміші між ними. Є ще окремі, там іноді виділяються там листи, спогади, щоденники і так далі. По-друге, обсяг тексту. Тобто наукові твори здебільшого все ж таки, ну, якщо казати про статті, вони дуже обмежені за розмірами. Тобто це, скажімо, в художньому творі аналог, мабуть, оповідання. Тобто навіть повісті вже за обсягом тексту науковою рідко буває. Іноді бувають так звані зіставні монографії, тобто це монографія, це тип книжок, які присвячені одному якомусь конкретному питанню, і іноді пише одна людина, монографію видає, а іноді, наприклад, коли там якийсь ну, складний елемент, чи він з різних боків оглядається, пропонується науковим колективам написати статтю на таку тематику. І наукові колективи різні пишуть статті, і вони об'єднуються в одну монографію. Такі теж дуже багато видаються, особливо зараз, тому що дуже, скажімо так, розвинутий процес комунікації, тому це стало набагато простіше. Раніше такого, скажімо, елементу воно дуже рідко було. Друга особливість наукових творів – це наявність авторів співавторів. Тобто, на відміну від художнього тексту, де це все ж таки не розповсюджено, скажімо так, сильно, в наукових статтях дуже рідко буває одноосібні статті. Все ж таки, все залежить від саме наукового колективу, від, скажімо, розвитку і культури наукової, але часто, ну, скажімо, за весь час, за 20 з лишнім років, в мене було, здається, дві особисті публікації, все інше було у співавторстві. Статистика десь у мене там виходить десь біля 2%. Інші люди, у них є відсотки більший, є, мабуть, і менший, але все ж таки у нас, ну, більше 50% можна стверджувати, що видаються не особисто. Тому хто саме писав текст статті, ну, так як це не художній твір, то відтворити досить важко. Тобто, таким чином є питання щодо визначення авторства, хто саме є автор наукової статті. Тобто, на якому прикладі знайти, скажімо, чистий текст, який написаний одним співавтором, щоб можна було порівнювати з статтею, де авторів більше одного. Значить, друга особливість – текст з наукової статті, ну, пише одна людина. Тобто, інші можуть приймати участь в експериментах, там, на наборі там, тестових даних, підборі елементів для досліджень, але редагування і написання статті здебільшого робить один з співавторів. І таким чином, от якраз визначити, хто саме і хто претендує на, ну, там є поняття колективне співавторство чи колективна інтелектуальна власність, але все одно, тобто визначити саме хто написав по стилю, іноді буває важко. Ну і я вам тут трошки такий юмористичний навів приклад. Це, мабуть, чули про, є Нобелівська премія, а є Шнобелівська премія, тобто премія перевертиш, скажімо таким чином. Це премія за наукові результати, які, здається, не мають сенсу, але потім заставляють задуматись. Там щось от таке трактування саме цієї премії. І ось в 93-му році Еріку Тополю було видано Шнобелівську премію за те, що в нього кількість співавторів, тобто 972 співавтора, їх написи, прізвище в авторстві статті займали в 100 разів більше сторінок, ніж сам текст статті. Тобто, ну, це, здається, рекорд.
Хоча, знов-таки, я кажу, все залежить від наукової культури. Я знаю, що статті, де дуже багато авторів, зачасту більше 100, це видається, коли йде мова про статті з ЦЕРНу, тобто з Андронного колайдеру. Туди зазвичай включають всіх науковців, які приймають участь в експерименті. А так як там дуже багато і технічних науковців, і ті, хто займається статистикою, ті, хто проєктує, розробляє там окремі експерименти, тобто саму експериментальну установку. Тобто в них виходить, що дуже багато людей займається однією тією ж справою. І наукову публікацію включають їх всіх. Тобто я зустрічав декілька статей таких, і там теж було більше 100 авторів. Ну, 972, я, на жаль, цю статтю не знаходив, але варіант такий цікавий. Так, про наукові твори, особливості ми порозмовляли. Давайте тепер поговоримо, які взагалі риси автора можуть відрізняти одного від одного. Тобто, чим один твір, один документ може відрізнятися від іншого? Це питання саме для спілкування, тому можете прокидатись, і ми з вами поговоримо на цю тему. Ау, живий є? Так, ми чуємо вас, все добре. Один голос я теж чую, а інший в чаті пише стилем написання. Ну, стиль написання якраз це художній, публіцистичний та так далі. Тобто там стиль він включає додаткові якісь елементи. Більш того, забігаючи наперед, скажу таким чином: в криміналістичній експертизі визначається мінімальний обсяг тексту для порівняння, який потрібно мати, щоб можна було хоч щось стверджувати. Здебільшого це кількість 500 слів. Але 500 слів в тому ж, скажімо, стилі написаних, що і текст, для якого потрібно встановити авторство. Значить, якщо стиль відрізняється, то, ну, наприклад, художній і там публіцистичний, чи там науково-публіцистичний, значить, в цьому випадку там в 2-5 разів ще потрібно збільшити. Якщо я не помиляюсь, середня довжина слів в українській мові приблизно 5,5-6 символів. Тобто, таким чином, якщо ми помножимо на 500 слів, ми отримуємо приблизно 3 тисячі символів тексту без знаків пунктуації. І якщо додати ще в 5 там разів, то приблизно 15-20 тисяч знаків тексту потрібно бути, щоб більш-менш точно щось можна було встановити при експертизі. Тобто ось цей обсяг. Ну, я кажу, тобто, орієнтуйтесь на майбутнє. Та я, здається, в лабораторних роботах вам давав десь від 10 до 100 тисяч, здається, щось таке. Ви там буде перевіряти. Я вже не пам'ятаю, як там по завданню було, там, але з якимось кроком ви перевіряєте, як змінюються кількісні характеристики автора. Значить, автори відрізняються. Давайте, по-перше, автор це людина. Людина одна від одної відрізняється, ну, скажімо так, ну, будемо брати як фізичні. Досвідом життєвим. Так, а в чому він виражається? Ну, можливо, наприклад, один автор більше полюбляє використовувати метафори, а інший – алюзії на інші твори, посилання якісь. А третій – це попуга, який вміє говорити лише 5-6 слів. Але живе 300 років, в нього найвеликий досвід. Ну, наприклад. Або він був в тих країнах, які не були інші автори, і може описати щось, що бачив. Чи чув? Ви про попугу? Тобто вміє лаятись на декількох мовах? Наприклад, якщо він 300 років живе. Ну, значить, життєвий досвід автора в тексті питання, як його побачити. Тобто людина, яка, скажімо так, людина, яка має великий досвід, він буде мати можливість якимось чином аргументувати свої там логічні виводи.
Це є досвід взагалі-то. Тобто знання якихось елементів і наведення їх в якості прикладу, чи прийняття рішень на базі тих знань, що він отримав за своє життя. Тому, принаймні, от якраз досвідчені люди, вони можуть не вміти нічого робити, а їх досвід полягає саме в знанні, як це робити. Значить, крім того, коли ми кажемо про художні твори і літературу, ми можемо сказати, що людина, по-перше, має якийсь словниковий запас. Тобто, коли ми в наступній лекції будемо дивитися кількісні характеристики, принаймні опишемо, які вони можуть бути, але наперед скажемо. Тобто, один від одного, тобто дитина, яка мала, і людина, яка постарше, там в першому класі школи і, скажімо, перший курс інституту, вони будуть, по-перше, відрізнятися словниковим запасом. По-друге, вони будуть відрізнятися тим, як вони будують свої речення. Дитина каже одними короткими словами чи дуже простими реченнями, да, хочу їсти. Там, чи дайте пити, і так далі. З розвитком ви вже починаєте формулювати більш складні елементи, те, що ви сказали про алюзії, метафори, так. Тобто, це людина вже, яка має уявлення про об'єкт, і може його представити чи описати там іншими словами, ніж його назва. Тобто, це теж є досвід, ймовірно, але це елементи, як то скажуть, в розвитку. Тобто, ми можемо сказати, словниковий запас залежить від віку. Словниковий запас залежить від того, є у нього освіта чи ні, яка освіта, так як, ну, скажімо, лінгвісти рідше використовують слово матриця чи масив, ніж програмісти. Да? А ви там слова типу алюзії і метафори використовуєте теж дуже рідко, і чи там образ, на відміну від лінгвістів, які це застосовують часто, це їх об'єкт, скажімо так, чи предмет досліджень. Далі, що може бути? Стать. В залежності від статі є відмінності в написанні текстів. Ну, про припущення медичні ми потім поговоримо. Я приведу приклад тих досліджень, що ми намагалися проводити, там, коли будемо розглядати практичні приклади використання комп'ютерної лінгвістики, але забігаючи наперед, теж відмінність є в написанні в залежності від статі. Від тої, скажімо, території, де ви проживаєте, чи навчалися, чи отримували освіту. Тобто характерні риси, характерні оберти, характерні словосполучення, деякі терміни, вони можуть існувати лише на деяких територіях. При цьому може бути різне написання чи наголоси на словах. Тобто, коли ми кажемо про говір як таковий і його відображення в тексті, то таким чином ви знаєте, що у нас за класичну українську мову взято було полтавський діалект. Тобто було декілька діалектів, але взяли за основу, здається, Котляревський Енеїда, от те, що писав він, саме відомий його твір, і за класичним був взятий саме полтавський діалект. Всі інші вважалися, вже від нього відраховувались. Але якщо людина приїхала, наприклад, з Канади, чи людина, ну, скажімо, якщо були на Західній Україні, тобто там Івано-Франківськ, Яремча, десь тому Тернопіль, то ви чуєте різницю між мовами. Причому навіть слова, які однакові, тобто не без вживання там угорських слів, там словацьких слів, польських слів. Саме українські слова вони по-різному произносять і, ну, вимовляють. І є різниця навіть в темпі вимови. Дуже там є такі характерні відмінності. Коли, наприклад, я був в Яремчі, то коли між собою місцеві розмовляють, їх зрозуміти було взагалі неможливо. Тобто я не те, що не міг перекласти собі, що вони говорять, я не міг зрозуміти, де закінчуються слова. Тобто я не мог зрозуміти, це ще одне слово, це чи вже початок іншого. Тобто настільки швидко вони розмовляють, що людина незвична до цього, тобто привикша до класичної української мови, вона не розуміє.
Ну, така проблема є завжди і в усіх країнах. Тобто, якщо взяти Лондон, то там навіть в межах самого Лондона люди з різних районів майже один одного не розуміють. Тобто там якісь там бідні там чи виробничі райони, спальні райони, чи там сіті, там де в них так звані білі воротнички. Тобто у них виходить, що у них мова іменно різна. Причому там десь бруклінські, ну це вже Америка, значить там у них є акценти шотландські, ірландські, тобто здається все одне англійська мова, але дуже різна. Ну і те ж саме німецька мова, у них те ж саме, у них від земель, з якої прийшло, люди навіть відразу відчувають. І у нас те ж саме можна було зразу зрозуміти, з якої приблизно напрямку країни ви прибули, принаймні де ви вчили саму мову. Так, тобто ми сказали, це у нас характерне, по-перше, риси автора, це може бути, ну, досвід використання елементів художніх, це може бути словниковий запас, це може бути вимова. Ну, вимову важко передати на письмі, але побудова речі, наприклад, чи використання слів, характерних для тої чи іншої території, воно може з'являтися. І там ще є багато елементів: стать, вік, освіта і так далі. Так, давайте подивимось. Взагалі, тут я брав класифікацію саме, от як проводиться Островецька експертиза, але тут трошки не зовсім те, чим я займався, так як питання до авторства Островецької експертизи, це саме криміналістична експертиза. Тобто, це, наприклад, аналіз там листів з погрозами, чи там, наприклад, виникає питання щодо авторства того чи іншого твору, саме інтелектуальної власності. Там це публіцистичні статті, які написані під псевдонимами і так далі. Тобто, в них більш така вузька, але практична частина, от саме визначення авторства. І вони поділяють на три типи: ідентифікаційні задачі, класифікаційні і діагностичні. Ось елементи я вам сказав. Для всіх цих задач у них є поняття, ну, це не корпус текстів, це елементи. Так, щось тут в чаті пишуть. Структура речі. Правильно. Значить, діагностичні задачі, тобто це саме підрозділ криміналістичної експертизи. Вона зачасту йде ще з почерковецькою експертизою, тобто на як ви пишете від руки. Але зараз я навіть не уявляю, як це зробити, тому що ну за. Ну, ви зараз на четвертому курсі. От спробуйте згадати, скільки ви написали від руки щось за 4 роки. Мені здається, що дуже небагато. Принаймні зараз при такому розвитку саме комп'ютерної техніки ми майже від руки нічого не пишемо. І тому зараз це, хоча залишились елементи аналізу. Але вже все ж таки більш упор робиться на саме аналізі тексту, тому що багато тексту набирається саме за допомогою інших пристроїв. Не обов'язково комп'ютера, це може бути мобільний телефон, наприклад, тобто смс-ський аналіз, чи там якісь чати і так далі. Плюс вводяться додаткові елементи, яких, ну скажімо так, немає на клавіатурі, там типу емодзі, да? Тобто емодзі, як я не знаю, як правильно промовляється, але от ті елементи, які ви на письмі вручну ніколи не напишете, ну іноді ще вручну малюють там прості смайлики, але якісь складні смайлики вже не малюють. А ось в наборі тексту ви можете використати такі елементи. Значить, перейдемо до ідентифікаційних задач. Ідентифікаційна задача взагалі задає питання, чи може, чи не може бути автором та чи інша людина. Тобто, якраз от при аналізі там анонімних листів, погроз і так далі, от це пряме використання.
Я намагався трошки написати, розширити так, щоб було і для художнього твору, тобто встановлення авторства, наприклад, невідомого тексту, там знайшли рукопис. Ну, ось таким чином. Тобто, твір написаний одним чи декількома авторами. Чи належить твір X автору Y, чий автор X серед тих, хто міг би бути автором твору, і хто з множини М може бути автором твору. Четвертий варіант це якраз і пристосовується для аналізу, скажімо так, портрету автора, і потенційно він дає змогу звузити ту коло авторів, для яких потрібна перевірка. Так як, ну, наприклад, там прийшла погроза там начальнику там в цеху. Ви не знаєте, хто з людей мог це написати, але ви обмежені кількістю людей, наприклад, в тому ж самому цеху. Ну, можливо, там ще в залежності від тексту листа, там можуть бути їхні близькі чи родичі. Да? Там, наприклад, жінка бурюється, що там, ну, зажимають її чоловіка. Ну, скажімо так, ну, є якісь обмежені коло. Перевірити всіх з експертизою край важко, тому що потрібно зі всіх зібрати елементи того, що вони пишуть, щоб було з чим порівнювати. Таким чином, саме на аналізі тексту можна спробувати звузити це коло і таким чином тільки меншу кількість людей перевіряти якимось елементами вже лінгвістичної експертизи. Так, класифікаційні задачі. Значить, чи є дана мова рідною для автора документу? Коли ви отримуєте текст, не завжди відомо, чи не просто мова рідна, чи може то бути взагалі-то переклад з якоїсь мови. І тому от ті елементи визначення, які є, вони, в принципі, дозволяють хоча б відповісти на питання «да» чи «ні». Тобто є рідна мова, чи, наприклад, цей текст написаний цією мовою, чи ні. Майже не буває людей, принаймні я так не пам'ятаю, щоб вільно володіли на рівні, скажімо так, носіїв мови декількома мовами. Все одно є якась одна, яка є, скажімо так, те, що називається рідною. Це не обов'язкова мова саме країни, але вона є рідна, тому що з нею починалось саме знайомство і, ну, немовля починає з ним говорити. Так, носієм якої говірки є автор документу. Ну, якраз от те, що я кажу, це от діалекти, говірки, тобто з якого, скажімо так, території людина пішла, тобто де вона вивчала цю мову. Освітній рівень автора тексту. Ну, зрозуміло теж, що більш освічена людина буде використовувати більш складні конструкції, буде використовувати, наприклад, якісь терміни чи поняття, які невідомі людині менш освічені. Таким чином, це впливає не тільки на освітній рівень, а й, наприклад, на елементи такі, як вік. Да? Наприклад, там першокласник, ну, навряд чи буде розмовляти про там нелінійні рівняння, або про модулі, або про там геометрію, він ще не знає цього. Ну, може, там слова чув, але взагалі такі задачі в нього в школі ще не було. Коли людина вже пише там, наприклад, про інтеграли і про все інше, то це вже чи там останній клас школи, або вже інститут, причому здебільшого там технічний чи пов'язаний з технікою, суміжний, наприклад, медичний. В медицині теж використовують інтеграли, правда, вони їх не люблять вчити, але використовують. Так, складений текст документу особи, що має навички ділового, науково-публіцистичного та іншого стилю мовлення. Якщо людина пише, скажімо так, з голови і, ну, скажімо так, згадайте себе, коли ви писали твори в школі. Як ви писали на початку, коли у вас перший, там десь сьомий, там шостий, восьмий клас, я не пам'ятаю, як по шкільній програмі там перший твори з'являється, коли ви вже обмірковуєте там, наприклад, якогось твору, пишете свої думки, але вас вчать стилю, тобто
Діловий стиль мовлення – це, скажімо так, накази, розпорядження. Вони пишуться чітко визначеним стилем, тобто вони не повинні мати двох тлумачень, тому що ви, коли видаєте наказ, людина повинна виконати те, що саме потрібно. Теж сюди відносяться інструкції, там різноманітні, таке інше. Тобто, ну, на жаль, навіть серед моїх аспірантів зустрічаються люди, які інструкції та наукові статті пишуть в стилі, скажімо так, художньо-оповідальному. Тобто, ну, це не є практикою для використання, відразу кажу. Але якщо ви володієте таким стилем мовлення, то ви можете, ну, по тексту видно, що ви їм володієте. Тобто, якщо ми перевіряємо ділову літературу чи там діловий документ, і бачимо, що у вас не виходить написати наказ, а ви пишете оповідання, зрозуміло, що у вас немає навичок ділового мовлення. Тобто ви не вмієте писати накази. Чи, наприклад, навпаки, наукова література. Читаємо вашу статтю, у вас виходить суцільна інструкція замість наукового дослідження. Тобто теж не маєте розуміння про структуру, що саме є науковістю і так далі. Стать вік автора зрозуміло. Стать, здається, визначити легко. Але легко визначити лише документи, яка людина пише про себе, либо від себе. Тобто, коли ви там за глаголами чи займенниками можете визначити, жінка це чи чоловік. Коли ви пишете художній твір, відразу стає питання, хто його написав. Тобто, ви пишете не про себе, пишете про головних героїв чи про другорядних героїв, але вашої особистості там немає. Але навіть кількісні показники, знову таки, забігаючи наперед, є які притаманні відповідної статі. І відразу і конструювання деяких виразів теж. Я досліджував, наприклад, характерні кольори використання, але відповіді поки ми не отримали. З моєї дипломниці робили, але вона там до кінця не змогла довести. Ну і професія або рід занять. Ну, скажімо, якщо ви будете казати про матриці, моделі, формули, зрозуміло, що у вас десь якась технічна освіта. Якщо ви будете казати там, ну, мамка відюха, зараз кажуть всі, да, або там згадувати кнута чи щось подібне, відразу буде зрозуміло, що у вас не просто технічна освіта. Так, вибачайте, у мене сусіди ремонт затіяли. Тобто у вас не просто технічна освіта, а у вас саме IT-освіта, так як ви використовуєте характерні для цього терміни. Ну, зрозуміло, там медиків, хіміків теж легко відстежити за їхніми стандартними виразами, тобто визначити професію. Значить, професія рід занять тут не передбачає саме освіту, а іменно саме професію. Тобто людина може бути без освіти, але професія, ну, наприклад, там коваль, да, чи мельник, якщо він буде писати лист, то буде там за тими термінами і тими словами, що він використовує, можна буде взагалі-то зрозуміти приблизно, чим він займається. Це знов-таки задачі для зменшення ось кругу, наприклад, потенційних авторів. І діагностичний. Значить, тут, скажімо так, тут елементи діагностичної задачі, які використовують саме ще рукопис, тобто написання не на комп'ютерній техніці, а від руки. Тому що багато елементів, наприклад, коли знаходять якийсь лист чи записку, незрозуміло, в якому стані перебуває людина, яка написала. Ну, там алкогольно-наркотичне сп'яніння – це окремо, але стресові ситуації відразу виділяється, у вас стає більше різкий такий напис символів, і все ж таки за почерковедською експертизою можна це дослідити, що ви перебуваєте в незвичайному для себе стані. Але знов-таки потрібно з чимось порівнювати. Там якісь вже пікові ситуації можна визначити, але є і менш не такі пікові. Значить, освітній рівень автора тексту, складені тексти з навмисним спотворенням письмової мови. Людина може підробляти, наприклад, почерк, да? Тобто написання символів. Знов-таки, це я казав, що
взагалі-то брав з криміналістичних визначень. Тобто там є окремі речі, які, на які звертають увагу. Тобто людина може спотворити свій почерк, але дуже важко спотворити весь почерк. Тому ще там за часів 19 століття, якщо там згадаєте фільми про Шерлока Холмса і так далі, там старі і радянські, і є зараз вже багато зарубіжних, тобто там іноді анонімки складалися з букв, тобто вирізаних з газетів чи журналів. Тобто саме для того, щоб не показати свій почерк. І тому, наприклад, хлопці на четвертому курсі, здається, всі вже повинні були проходити через воєнкомат. Було таке? Алло, хлопці. Що, всі спять? Кого я це розказую? Значить, там часто вас потребують автобіографію. Автобіографія пишеться і в особистих справах в відділі кадрів на місцях роботи, не ФОПів, а на підприємствах, установах і так далі. Вона теж є елементом перевірки на випадок, коли потрібно взяти взірець вашого напису. Тобто, як саме ви пишете. Так. Значить, крім того, визначається кількість збігів, тобто російської заімствувані, якщо їм є, перевіряється не просто саме збіги, тому що може бути перебраний смисл слів або приписане авторство іншій людині. Наприклад, коли пишуть юридичні документи, там йде якесь спілкування чи суперечка між, давайте для прикладу Верховної Ради, да? А потім вносять протокол, що про що йшла річ, і хто, скажімо так, які пропозиції вносив, іноді прописуючи іншій людині, або невірно тлумачить чи згадують те, що було сказано. Тобто в протокол може бути внесено з помилками, тобто не пряма мова. І таким чином якраз йде аналіз знов-таки в криміналістиці. Знов таки, твір оригінальний, самостійний або запозичення. Є так звані елементи компіляції. Колись, здається, в Британії студенти з якогось не філософського, а айтішного факультету їхнього, одного з університетів, вирішили там пожартувати, і за допомогою комп'ютеру, це вже, мабуть, років там 15 назад, тому що ще техніка не була настільки потужна. І вони зробили компіляції з філософських творів і розіслали під авторством анонімним, тобто під псевдонімом, в наукові журнали. Тобто вони просто посклеювали ці абзаци, відповідно, там підкоригували лише, щоб було за, скажімо так, родом, видом, вони стикувалися, але вони не правили суть того, що вони дали. І те, що я знаю, що в два журнали їхні статті пройшли саме в наукові статті. Потім вони розкрили вже, що це був жарт, але те, що рецензенти і редактор не зміг відловити усі елементи, або був незнайомий з першоджерелами, або не так ретельно перевірив наукову новизну і таке інше. І ось такий от був факт. Так, те ж саме текст АВ, фрагменти, переказом, рефератом, результатом переробки тексту. Знов-таки, це інтелектуальна власність, тобто, чи ви, скажімо так, не замінили імена головних героїв і видали текст з новими іменами за свій, фактично, або елементи там прямо включення. Окремим є я не пам'ятаю, як це називається, спільнота, яка в фактично займається тим, що досліджує біблейські мотиви в художніх творах.
Тобто, так чи інакше, багато сюжетів, які є в книгах, вони саме йдуть з Ветхого Завіту, значить, з Біблії і так далі. Там ще більш давніх там наших цих Гільгамеша, да, там з Месопотамії. І ось цей, і вони відсліджують, які от схожі елементи є в сюжеті саме з історичними, з біблійськими сюжетами. Так. Ну і тут вираз, фраза, назва твору, частина твору індивідуальним, авторським або загальновживаним. Ну, знов-таки, кіберсквотінг це в інтернеті, да, у нас здається, де це так називається? Значить, коли ви намагаєтесь забронювати доменні імена сайтів, які мають напис схожий або прямо відповідаючий якійсь торговій марці або назві фірми, яка вже цю торгову марку утримала на неї права інтелектуальної власності. І таким чином ви намагаєтеся або потім перепродати це фірмі за гроші більше, ніж ви закупили цей сайт, щоб користувачі, які знаходять в інтернеті або шукають за назвою, вони часто помиляються, ну, наприклад, там whitehouse.com, whitehouse.org, чи такого плану. І ви можете якесь ім'я забронювати. Здебільшого великі організації бронюють зразу багато доменних імен, які перекривають все, що як вони можуть бути написані, але зрозуміло, що це потрібно ж фінансово підтримати. Так, значить, іноді, от як я казав, призначається повна або комплексна перевірка авторовецька. І там включають і почерк, і судово-психологічну, психіатричну експертизу, тобто це і стан людини перевіряється, і чи немає в них якихось психіатричних захворювань. Фоноскопічна експертиза це, я зустрічав, не експертизу, а взагалі, де це використовується. Під час захистів кандидатських докторських дисертацій, під час засідань ради йде взагалі-то аудіозапис, тобто протокол ніхто не веде окремо, саме паперовий, або секретар робить лише собі там якісь замітки. А потім, коли потрібно документи здавати до ВАКу, тобто до Вищої атестаційної комісії, там потрібен повний протокол перебігу захисту. І ось тоді за аудіозапису намагаються відтворити, хто які фрази говорив, ну і взагалі-то вони трошки обробляються. Тому що знов-таки є затикання, є люди там пересміхуються, чи там якісь жарти, ну взагалі-то вирізають. Але взагалі це от якраз розшифровка. Ну зараз стало все нам набагато простіше, тому що можна робити відеозаписи. Раніше відеозаписів майже не було можливості зробити, тому писали спочатку на магнітофони, потім на вже цифрові носії, ну, аудіо за обсягом не виходило писати відео. І тому саме за голосом та промовами намагалися відтворити, хто які фрази говорив з цього аудіозапису, тобто таке розшифрування. Ну, якраз фоноскопічна експертиза це проводиться, ну, коли ідуть там засідання там вкладників банку, там головний, так, от знов-таки вони там йдуть під аудіозапис, принаймні йшли. Зараз я так розумію, що відеозапис є, то потім вже витворюється в протоколі і в рішенні, допустимо, вкладників чи там акціонерів того чи іншого товариства. Ну і комп'ютерно-технічна експертиза, знов-таки, це аналіз всіх речей, що пов'язані з комп'ютером, тобто не паперових, а там написів в інтернеті, там в соцмережах, на сайтах офіційних, неофіційних і так далі. Так, методи досліджень. Значить, є напрямки саме досліджень криміналістичних, тобто. Але всі вони спираються на те, що ви змогли отримати взірець, тобто з чим ви будете порівнювати. Значить,
Окрім статистичних елементів, але все одно статистичні елементи можуть дати, скажімо, відповідь на те, що людина не є автором тексту, але хто саме автор, може не дати, якщо у вас немає з чим порівнювати. Тобто, ми тут виборки мовних одиниць, в залежності від цього, там використання тих чи інших іменників, займенників, там дієслів. Це може бути окремих там речень чи будова речень. Це є якраз і вибірка мовних одиниць. За зразком це порівняння здебільшого в інтелектуальних спорах. Тобто, коли у вас є там дві чи більше людини, які претендують на авторство того чи іншого тексту, набираються їхні зразки його напису і порівнюються з первинним текстом. Статистичний аналіз формальних характеристик тексту, це от якраз те, що ми будемо в лабораторній роботі у нас було, наприклад, це n-грами, знову таки довжина речень, довжина слів і так далі. В принципі, складається тут статистично і словниковий довідник автора. Метод експерименту. Ой. Це пропустимо, тому що там важка штука. Це не напряму. Тобто вона включає і написання текстів відкритих і так далі. Тобто там довго пояснювати. І метод стилістичного аналізу, тобто це стиль написання. Тобто конструювання вільного тексту, використання знаків пунктуації і так далі. Так. Значить, і от якраз я вам навів, ну я вам не приклади, тому що юридичні документи я бачив, але ну, вони не цікаві. Тобто там дивитися, там ну, юридичні розборки, судові позови. Значить, що досліджувалось здебільшого? Це словниковий запас, наявність особливих видів так, ну, тропів, так званих наявність метафор, епітетів і так далі. Лексика, тобто особливо це стосується соцмереж і смс-повідомлень, які надсилаються там, наприклад, з погрозами чи щось таке, з невідомих номерів, якраз використання лайків, цінної лексики. Тобто, оце є характерні риси для визначення, чи є ця людина тим, хто погрожує чи ні. Помилки набору є типові. Я, на жаль, вам не приклад не привів, але, скажімо, якщо взяти книжку Ільфа Петрова «Золоте теля», там під час створення цього рога і копита їхньої там контори, вони там закупили, як там казали, друкарську машинку з турецьким акцентом. Тобто там якісь символи не пропечатувалися, і тому їх замінювали іншими. І там виходила така дуже характерна написи саме на цій друкарській машинці. Ну, зараз помилки набору, ну, принаймні, ви самі знаєте, що може бути там заліпати якась клавіша на клавіатурі, і у вас часто буває, що комбінація якихось букв або міняються містами, ось у мене, наприклад, так дуже часто є, чи взагалі не пропечатується той чи інший символ. І таким чином теж, знов такі характерні помилки, які є в наборі, можна пробувати визначити людину, чи пристрій, з якого вона зараз набирає. Використання крилатих фраз, прислів'їв, приказок, знов таки. Це говорить про те, де людина була, чи характерне для нього це використання, знає чи не знає вона це прислів'я. Запозичені слова – це терміни, це можуть бути слова іншомовного походження і так далі. Підсилюючих часток. Деякі люблять використовувати, скажімо так, перебільшення, і в них характерне використання, хоча навіть фактично це слова-паразити, так звані. І у кожної людини є свій набір, він може бути більш чутний, менш чутний, але від нього вкрай важко вилікуватись.
Тобто, коли ви намагаєтесь перестати використовувати якесь слово, яке ви розумієте, що воно у вас є паразитом, ви його дуже часто застосовуєте як зв'язку між словами або реченнями, це є слово паразит. Ви намагаєтеся від нього збавитися, але це важко. Це як змінювати там походку, скажімо так. Тобто, це не так дуже непросто. Так, використання сполучників. Ну, той приклад, що я бачив, там якраз початок речення часто починалося з сполучника А. А що він сказав, а куди він пішов? Тобто, отакі характерні риси, вони теж можуть вказати на конкретну людину. Особових займенників, як до себе відносяться, наскільки часто особові займенники використовуються? Ну, наприклад, ті, хто звик писати в науковому стилі, взагалі-то вважається, ну, некоректним писати, використовувати займенники. Там все пишеться без особового. Розроблено, запропоновано, розглянуто. Іноді пишуть там авторами запропоновано, але особові займенники фактично ніколи не використовуються. Ну, там в цитуванні, якщо, наприклад, аналіз тексту чи листів якихось там може використовуватися, але в науковій мові особові займенники дуже не, скажімо так, не приветствуються. Використання конструкції теж також написання разом або роздільно, тобто типові помилки, фактично в окремих конструкціях, і використання спеціальних символів, там смайлів, емодзі, ну це вже при комп'ютерному наборі, саме в там, наприклад, там в соцмережах чи в чатах, там той же Telegram чи WhatsApp. Так, ну на цьому список не обмежується. Просто такі характерні риси, вони, коли аналізуються тексти, то вони розбираються фактично по цеглинці, і по кожному цьому питанню ви там надаєте ту чи іншу відповідь. А і загальна результат загальної цієї характеристики чи експертизи, він звучить так, що автором може бути з високою вірогідністю, чи там майже не, тобто неймовірно, що це є автор тексту. Тобто дуже великі розбіжності в написанні тексту, в використанні тих чи інших слів разом зі зразком. Так, портрет автора. Те, що ми з вами казали на повному початку, коли аналізували, що який він може бути. Значить, в письмовій мові є окрема. Так, стоп, мені здається. А, ні, це не розглядали. Значить, є такі елементи. Даже при спотворенні, я казав, це на першу чергу при написанні від руки. Тобто, коли ви ручно пишете, у вас є. Навіть коли ви намагаєтесь там приховати свій почерк, ви ті чи інші елементи приховати не можете. Тобто майже неможливо. Навіть якщо ви будете печатними друкованими буквами, літерами писати, от взяти дві людини, вони будуть відрізнятися написання. Тобто при достатньо великій кількості, з чого можна набрати, можна все ж таки визначити, що дуже схожі почерки, і принаймні навіть при спотворенні. Фактично, це аналог перевірки підпису. Наскільки схож підпис при написанні, ви не зможете два рази однаково розписатися, ну дуже схоже зможете. І за вашими рухами, от це вже не лінгвістика, мабуть, це кібербезпека, скоріше за все. От при, ну, коли ви пишете, ставите свій підпис, то у вас не тільки як він написаний на листі, а ще і характерні рухи, тобто в якому порядку ви які елементи ставите і з якою затримкою. Тобто, де ви прискорюєте руку, де ви не прискорюєте. І тому, скажімо, коли людина намагається розписатися за вас, ці рухи він відтворити не може. Принаймні навіть по виду. Зовнішнього вашого підпису він відтворити не може. І в електронних банкінгах, от зараз я вже застучав, використовується іноді така річ, що якраз перевіряють не тільки сам підпис, а ще його манеру написання, тобто послідовність і час, який ви витрачаєте в написанні окремих елементів.
Значить, динаміка тексту. Те, що ми говоримо при написанні тексту, людина, яка намагається щось приховати, в ній зазвичай більша кількість помилок йде на початку. В кінці воно зменшується, так як ви намагаєтесь вже якимось чином текст завершити, це вже психологія, і ви переходите від намагання щось приховати до намагання закінчити. І у вас так чи інакше відтворюється ваш текст, тобто ваш стиль написання. Значить, умова стресу, кількість помилок, відступи від норми лексиці, синтаксисі, зрозуміло, менше часу перевірити себе, ви пишете швидко, і тому ви вже на ці речі не звертаєте уваги. Часто, от якщо там йде в чаті якась дискусія, ви можете саме подивитись, яка кількість помилок навіть у людей, які взагалі-то мають вищу освіту. Тобто це дуже неприємно. Я знаю, що я часто намагаюся відредагувати, те, що мене пов'язано там з пропусками на клавіатурі, то Бог з ним, але іноді слова, скажімо так, відмінки потрібно редагувати. Вікові особливості мови. Значить, тут йдеться про те, що новітні терміни люди літні використовують або використовують точно знаючи, що воно значить, або не використовують взагалі. Люди, скажімо так, молодого віку, вони здатні використовувати слово, не повністю розуміючи, що воно означає. І сиплять новітніми термінами, а потім, коли починається якась дискусія, визначається, що просто це красиве слово. Тобто він за ним нічого не ставив, він не розумів, що це таке. Є така от особливість теж в портреті. Так, соціальні особливості. Вони важко визначаються, але це те, що фактично неможливо приховати при написанні тексту. Тобто кожна людина в соціумі, в суспільстві, в групі якійсь там, вона займає окрему якусь нишу, тобто відіграє якусь роль. І він часто цю роль, точніше, цю роль, коли переноситься на письмі, він не може приховати. Тобто людина, яка звикла до командування, вона не зможе там тихо там вести себе, коли командують нею. Тобто в неї так чи інакше цей командний стиль написання, чи командний стиль побудови фраз, чи там доказова база. Там, якщо людина звикла там вести дискусії з необхідністю доказу, воно залишиться. Оце соціальна особливість, її важко визначити, але вона завжди є, в залежності від того, що саме чим займається людина, хто він в соціумі є. Значить, і будь-які люди навіть з однією ж ролью, да, там, наприклад, ви всі студенти в групі, але у вас мовлення у всіх різне. Или, наприклад, давайте візьмемо меншу кількість старости груп, теж мовлення у всіх різне. Навіть якщо ви будете писати документи, які стосуються саме старост, наприклад, там звіти. Зараз такого вже не роблять, але раніше щось подібне було. І таким чином у вас теж є відмінності, теж по ним можна вас визначити. Так, соціальні діалекти. Теж ми з ними коротко говорили, коли казали про модифікаційні діагностичні задачі, таке інше. Це використання слів, але використання різних типів мови, тобто професійної мови, професіональні, ну, все ж таки професійне, правильно було написати. Тобто це використання термінів з окремої галузі, жаргони, мамка, віддяха, да, там що, які у нас терміни є, і умовні мови, арго, це вже, скажімо так, мови деякої спільноти людей, яка однакова за, не за територію, скоріше, а за... можемо сказати, щось типу професії. До арго, наприклад, відноситься блатна мова і там мова в'язнів.
Тобто це взагалі-то вважається аргот. Тобто це не зовсім мова, тому що вона не виконує ті критерії, які зараз видвигаються для того, щоб те чи інше мовлення назвати мовою. Ну, наприклад, наявність класичної літератури, написані на цій мові. На арго, наприклад, на блатній фемі, так званій, в них немає класичної літератури. І тому вона вважається аргот. Так, ну, територіальні особливості мови, знов-таки, ми казали. Звучання мови, інтонація. Це говори, національна приналежність, акцент. Ну, це те, що майже неможливо взагалі приховати. Якщо ви чули, як говорять іноземці, наприклад, українською, ви відразу розумієте, що це не його рідна мова, і більш того, характерний прононс тих чи інших слів відразу там, наприклад, вам покаже, чи то є француз, якщо рублена мова така лаюча, це німець, якщо багато, скажімо так, шипіння, це поляк, і так далі. Тобто грузинський акцент дуже характерний, над ним дуже багато потішалися. Тому що дуже такий він цікавий. Ну, у кожній мові, да, от у крупних цих національностей, в них є окремі такі от речі, які майже неможливо приховати. Смислові особливості, національна категоризація світу. Коли ви розмовляєте, наприклад, ви кажете, що я поїхав на південь, да, там відпочити. Але ви розумієте, що на південь їздять відпочивати люди, які живуть на півночі чи в північній півкулі. Люди, які живуть в південній півкулі, якщо вони хотіли би поїхати там відпочити, да, десь біля екватору, то вони повинні сказати, що ми поїхали на північ. І так далі. Ну, це дуже такий грубий приклад, але якраз показується, хто сусіди, да, там, наприклад, я поїхав до сусідньої країни, або, скажімо так, я переправився в сусідню країну. Це означає, що там, чи у вас є там паромна переправа, тобто можна намагатися зробити категоризацію саме географічну. Наявність там гор, наявність великих річок або там великих водоймищ, для яких існує теж, коли ви пишете тексти, наприклад, там як я провів літо, чи там якісь мандри, вони теж визначають, хто зліва, хто справа, хто зверху, хто знизу над вами на мапі. І особливості немовної поведінки. В залежності від культури дуже багато є відмінностей в жестикуляції. Жестикуляція як рухова, так і обличчя. Ну, там, здається, італійці у нас рекордсмени, вони дуже експресивні, тобто все наружу, і в них дуже багато жестикуляцій, дуже багато міміки, дуже багато рухів. А люди, наприклад, східні, тобто та ті, що сповідують східну філософію, як ви знаєте, тобто за їх обличчям важко взагалі зрозуміти, що він думає чи що він відчуває, так званий покерфейс робиться, і в них це вважається якраз культурно, що це так правильно, культурно поводити себе в суспільстві. Тобто по твоєму обличчю не повинно бути видно, що ти думаєш чи як ти до цього відносишся. Так. Це ми проговорили. Значить, як із прикладів практичних досліджень, ну, трошки така странна тема, але, скажімо, для криміналістики вона звичайна, вона дуже показова. Були дослідження, наприклад, письмової мови на передсмертних записках, листах, що пишуть самогубці. І вони. Тобто два цих дослідника, вони висунули гіпотезу, що за рахунок того, що в них йде емоційне напруження, тобто це, ну, вирішальний шаг, в них повинна бути характерна спільна риса, за якою можна визначити. І вони проводили в тому числі і статистичний аналіз, в першу чергу, і підраховували кількість складіння слова, лексичні словники і так далі.
Я перелік вам навів, і визначили в кінці кінців, що так, є залежність між щось спільне між всіма листами. Ну, зрозуміло, для криміналістики це важливий характерний такий елемент, тому що іноді там, якщо детективи полюбляєте, ви бачили, що там під самогубство скоєний злочин намагаються приховати, пишуть, я, ну, чи від людини той лист з передсмертною запискою і намагаються видати це за самогубство. Так, трошки. Значить, і таким чином, чи можна якимось розпізнати, чи писала людина дійсно, яка намагалась скоїти самогубство, чи людина, яка просто намагається, ну, хтось за неї не писав, скажімо так, прикриваючись і приховуючи цей елемент, виходить, що все ж таки в них є стереотипність характеристик, тобто можна визначити, принаймні з великою долею ймовірності, що це писала саме людина, яка стає на порозі самогубства. Тобто для криміналістів це був, ну, досить значний такий підштовх, що можна це аналізувати, і саме лінгвістична експертиза може спростувати чи навпаки надати нову версію того, що було. Ну, наприклад, записка не відповідає цим характеристикам. Це вже привід, наприклад, для слідчого вважати, що можливо це не самогубство. Тобто, якщо є ознаки, є якісь питання, чи в нього є сумніви, ще одним елементом якраз для цього може бути аналіз саме таких записок, їх наявності взагалі, тому і відповідно тексту. Так, питання по авторам. Ми взагалі-то пройшлись майже по всім елементам, тобто ми розглянули, хто такі автори, які вони бувають, які відмінності художньої літератури і наукової. Ну, художня і публіцистична, мабуть, там краще навіть разом розглядати, тому що там по кількості авторів відмінності майже немає. Розглянули психологічний портрет, яку інформацію можна витягати теоретично з тексту, як її витягаються, в яких рамках, в рамках яких саме досліджень. І я буду намагатися наступну лекцію зробити саме по статистичних характеристиках тексту, щоб ми з вами подивилися, ну, лабораторні ви на практиці подивитися, так, я просто наведу вам приклади, які саме характерні риси можна, наприклад, навіть простими речами спробувати визначити для простих елементів, для малої кількості авторів, для перевірки самих гіпотез, тобто працює це чи ні. Так, є питання до лекції? Ну, все, що ви розповідали, було зрозуміло. Це ті, хто почули, мабуть, зрозуміли. Ті, хто сплять, вони, я так розумію, що продовжують. Я ж кажу, що я не відмічаю на лекціях. Мені це ніяким чином взагалі-то не впливає на результат вашої здачі. Лекції я взагалі-то намагався читати лише тим, кому цікаво. Якщо цікаво спати, жодних питань, я сам такий був. Тобто, можете спати. Те, що мене було не цікаво, я спав прямо на парах. Тобто, будемо відверті. Тому просто присутнім бути для того, щоб я щось там відмічав, я ніколи не відмічаю. Я знаю, що це неправильно з точки зору навіть методичної, і вимагають від нас перший корпус, але я не відмічаю. Я вважаю, що ви вчитесь не для мене, а для себе. І коли вам воно знадобиться, вам просто прийдеться проробити все, що робив я, але, скажімо так, вдвічі чи втричі довше, так я за рахунок досвіду знаю, що я шукав, а ви не знаєте, що вам не потрібно шукати. Тому ви зараз зекономите час, але якщо ви зустрінетесь з цим, то ви його втратите декілька разів більше, але в майбутньому. Тобто це лише ваш вибір. Добре, все тоді на сьогодні все.
Я буду спробувати сьогодні-завтра. Я там вже зробив відомості з поточного контролю, але тепер в кожну відомість потрібно внести елементи поточного контролю. Так як цей процес дуже нудний, я зробив лише для одній групи, і зараз буду для всіх 20 з гаком робити це знову. І от коли я це зроблю, я перевірю ті сертифікати, що мені прийшли, і виставлю оцінки. Єдине, нагадайте вашим співгрупникам, не потрібно мені слати сертифікати в Телеграм. Вони повинні бути листом на пошту. Я писав це в інструкції. Коли приходить перевірка, ми зобов'язані рік, здається, для поточних речей, ми рік зобов'язані зберігати ваші протоколи. І коли вона прийде, в Телеграмі я можу вас А не знайти, Б, ви можете туди видалити. Тому я писав, що ніяких там посилань на Google диски і так далі. Цей документ, за рахунок чого я вам виставив оцінку, він повинен рік зберігатися саме у мене, просто на моїй поштовій скриньці. Але все інше, тому що починаєте слати, у мене і так там вже гадюшник в цьому телеграмі, і по кількості людей, і по кількості документів, я просто буду блокувати. Одного я вже когось заблочив, там йому передайте вітання, я йому написав РТФМ. Read the fucking manual. Тобто я вам інструкцію написав, що потрібно робити. Виконуйте, будь ласка, по інструкції. Добре, все. Тоді сьогодні точно все. Закінчуємо трансляцію. І тоді до побачення. Recording stopped. Дякую. Дякуємо вам. До побачення. До побачення.